Мені дали 2 години на збори. Я виявився єдиним медиком. Я письменник і писатиму навіть кров'ю на стінах. Коли вона уникає утримання повістки, це ненормально, і для мене це недоукраїнство. Судячи із його фото у Фейсбук, такий от бібліотечний простір для цього чоловіка чи не найбільш звичний. Тут він презентує свою прозу і поезію, гумор і сатиру, втім вже близько року. Довкола нього зовсім інший антураж – воєнний. Письменник і журналіст, краєзнавець і воїн Михайло Цимбалюк, нині мій співрозмовник. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх! Скажіть, пане Михайло, звідки прибули у відпустку? Харківщина. Ми стоїмо на охороні північних рубежів нашої країни на відстані пострілу до кордону з наших реактивно-залпових установок. Скажіть, чи весь час ви там перебуваєте, чи змінювали вже області? Ми прибули на передній край в березні минулого року, і з того часу ми от там об'їздили вже половину Харківської області, міняючи місця дислокації, а зміни цих місць залежали від того, наскільки ми звільняли зайняті до нашого приїзду території. Знаю, Михайло, що в тероборону ви прийшли не після 24 лютого, так як багато хто, а значно раніше. Як це сталося і чому прийняли для себе таке рішення? Я підписав контракт про службу в резерві територіальної оборони у березні 2019 року на 3 роки. Тобто якраз в березні 2022 року мій контракт закінчувався. Він би був автоматично продовжений, але служба в резерві дозволяли виїжджати за кордон, я працював за кордоном, і коли я на 1 березня дістався до Хмельницького, моє місце в територіальній обороні вже було зайняте, я прийшов в воєнкомат, і в військкоматі мені сказали, чи готовий їхати в інше місце. Так, готовий, мені дали 2 години на збори, і з 3 березня я... Санітарний інструктор медичного пункту артилерійського дивізіону в одній із танкових бригад. А санітарний інструктор – це через те, що ви закінчили медичне училище в Хмельницькому? Так, довелося згадати. Ну, в військовому квитку ніде не ділося. Я після закінчення медичного училища служив по спеціальності строкову службу в військах, і моя спеціалізація була зафіксована в військовому квитку, і зразу на це звернули увагу, тому що тоді найактуальніші професії, з якими призивали, були водії, медики. Наскільки очікуваним для вас було те, з чим ви стикнулися от уже з початку березня на Харківщині? Територіальна оборона у нас передбачала стрілецькі дні, заняття з саперної підготовки, з вогневої підготовки і з медичної підготовки. Мимоволі я згадував, підчитував те, що я вивчав в медичному училищі понад 30 років тому. Плюс я мав вишкіл в медичному батальйоні госпітальєри в 19-му році. Там в нас були стресові тренінги. Ми і шанці копали, і витягували умовних поранених, тобто нічого незвичного. Єдине, що якихось несподіванок не було. Єдина несподіванка для мене була, тому що на 150 чоловік, яких набрали на початку в дивізіон, це ще далеко до штатної чисельності, я виявився єдиним медиком. І мене то непокоїло, що я не маю такого безперервного медичного стажу,
Але з іншого боку, я відчував, як мене намагаються оберігати, тому що за стандартами один військовий медик – це 10 врятованих бійців, але це за стандартами піхоти. А в нас на артилерійський дивізіон два медичних працівники з медичною освітою і кілька бойових медиків, це парамедики, які не обов'язково повинні мати медичну освіту, а просто пройти курси, але ці курси ми проводимо для них, інструктажі, ми їздимо по наших батареях, перевіряємо готовність надавати медичну допомогу на випадок поранень. І, слава Богу, відколи йдуть бойові дії, то в нас були тільки штатні ситуації. Хлопці відстрілялись, відпрацювали, зникли, щоб не потрапити під вогонь ворога. І поранень немає, тим більше немає 200. І медичну допомогу, яку мені доводиться надавати, це в разі хвороб, захворювань. Були випадки, коли ми змушені були надавати допомогу цивільному населенню, в тому числі, коли вони не дослухалися застережень, заходили на території заміновані. Засобів і вмінь для цього вистачає? Вистачає. Угу. Вистачає. Є у нас, наприклад, люди, служать з військовою, з медичною освітою, мають вже офіцерські звання, але призиваючись, чоловік вирішив не ризикувати, тому що в нього був перерва в медичному стажі, і він не захотів опинитися в такій ситуації, коли до нього звертаються по допомогу, він мусив там десь в інтернет заглядати, книжку якусь почитати. От він не ризикнув, а я ризикнув. Справді, приходить багато ліків з-за кордону, а коли я закінчив медучилище понад 30 років тому, зараз повністю помінялася фармакологія і назви, і доводилося, от там, де є інтернет, доводилося гуглити, дивитися ліки всі. Але це похідне, основна наша місія прийняти поранених на полі бою. Це перша домедична допомога, це працюють бойові медики, підготовлені нами, а ми вже надаємо першу медичну допомогу і передаємо лікарям, якщо така потреба буде. Михайле, у вас позивний Хорей. Це від віршового розміру? Так. Чому не ямб? Тому що це односкладове слово, а щоб чітко десь почути, потрібно мати оптимально 2-3 склади у слові. Тому я вибрав хорей. Чи там на передовій у вас є час або є бажання чи можливість писати? Так, на початку навесні писалися вірші, а потім, поезія – це така царина, ти мусиш відповідати на щось таке душевне, чутливе. А тим часом бачиш, як люди надламуються, усвідомлюєш, як важко там, наприклад, в піхоті, а я бачив поранених піхотинців, коли їх доставляли в лікарні, і ми перетиналися з тими медиками і з тими пораненими, коли я привозив сюди, туди своїх хворих. Оці надламані руки, надламані душі, проваля в очах не через те, що очі вибиті, а через те, що глибокі контузії. Не до поезії, але все рівно для того, щоб
якось не зламатися. В кожного свій рецепт. У мене психологічний рецепт стійкості проти подібних ситуацій – це писати. І пам'ятаю, десь фейсбучна заруба була, і одна з хмельничанок сказала: «О, то що то за передова, коли ти ще можеш писати?» Ну, можу, я письменник, і писатиму навіть кров'ю на стінах, на чомусь такому. І... А скажіть, про що там пишеться? Чи ну, писалося? Я нотую враження, я записую, не все можна зараз викладати, навіть моя стрічка у Фейсбуці, те, що бачать друзі, що бачать інші, це не повна стрічка, там, це тільки одна чверть чи одна третина, те, що я відкриваю для загального доступу, а так, щоб воно зберігалося, я вважаю, що мене ніхто не викине, ніхто не заблокує. І після перемоги я це все дістану і опрацюю. Є в мене кілька блокнотів, що я веду щоденники. Ну і є, аби відволіктися, я пишу на теми зовсім, які не стосуються тих буднів. Якісь там мемуари, спогади ще довоєнні, я їх описую і... Можливо, я їх видам навіть не під своїм ім'ям, тому що це настільки, це ніби не я. І я розумію, що люди, які будуть читати, якщо або коли я це видам, вони там зовсім не будуть впізнавати мене. Тому, але це треба вижити, треба перемогти і повернутися, щоб те все зробити. Матеріалу назбирається багато, не на одну збірку віршів, і не на одну збірку оповідань. Я буквально перед війною, в мене на виході була збірка оповідань, я її не встиг видати, і тепер бачу, добре, що не видав, тому що нове сприйняття моє як письменника і потенційних читачів, як на ту збірку, вона би видавалася якоюсь наївною, ну, не справжньою. Тому треба вносити корективи, дописувати, дещо переписувати. А чи можу я вас попросити прочитати котрийсь із своїх віршів? Так, я... З задоволенням прочитаю. Навмання чи не навмання, але це закономірно, що відкрилося саме на цій сторінці. Герої не вмирають. Герої не вмирають, вмирати ніколи. Роковане зачастя каноном ремесла. Серця під камуфляжем чи під туніками слабке перекричати між люди Бог прислав. І будять, мов реактор, потугу з атома, серця героїв силу понад зневіру й страх. Словами і мовчанням, з мечами й автоматами ідуть і повертаються з щитами й на щитах. Герої не зникають. Зникати нікуди, допоки світ цей кимось заведений на злам, лишаються в бронзі, стоять гранітами супроти куцих пам'ятей і скороплинних слав. Це в якому році ви написали вірш? Ну, десь в 18-му. Зараз у війську і ваші колеги, і наші земляки – це Ростислав Балема, Микола Величко, можливо, ще… Юрій Сорока. Скажіть, чи перетиналися якось ваші фронтові дороги? Ні, ми тільки дзвонювалися, спілкувалися. На жаль, теперішня лінія фронту – це не лінія колишнього АТО, це пів України від Житомирщини на межі з Білоруссю до Горішніх Плавнів Херсонської області. На різних ділянках різна ситуація. Так, коли ми заїхали в Харківську область, то Ізюмський напрямок був одним з трьох чи чотирьох найгарячіших. А після того чоловік моєї рідної сестри загинув під Слов'янськом.
багато друзів. От я тільки приїхав в відпустку, і перший мій вихід з дому – це бюро ритуальних послуг. Проважав в останню путь свого довоєнного товариша. Це Володимир Васьковський, так? Так, він якраз буквально у передень початку повномасштабної війни був у мене в ефірі, і говорили ми і про службу резерву і тероборону. Багатьох немає, але війна не тільки відбирає, вона знайомить з багатьма людьми. У нас в дивізіоні є багато людей, які, як от я, мали там десь роботу за кордоном, власні справи мали, мали вид на проживання, на громадянство інших країн, але вони це все залишили і приїхали з перших днів. Воюємо, працюємо. А як ви ставитесь до мобілізації, яка відбувається, ну, власне, впродовж всього цього часу? Від початку повномасштабного вторгнення? Ну, як я ставлюся, якщо я приїхав? Власне, як я вчинив? От 30 років моєї журналістської діяльності, там, письменницької, я мав певний напрямок, я пропагував патріотизм, ідеали. Україна понад усе, ну, різне. І от, власне, я вчинив так, як я хотів би, аби вчинив мій читач. Конкретний, чи потенційний, чи уявний читач. Я вчинив так. І коли, ну, власне, вручення повістки, це тільки насамперед для того, щоб перевірити відповідність людини певній військовій спеціалізації, яка потрібна зараз. Наступне йде перевірка фізичної здатності, медична перевірка. І вже після того приймається рішення, призивати чи не призивати. Не обов'язково усіх призивати, не обов'язково всі мають вдягати камуфляж і йти воювати. Нас, попри Конституції, попри 60, понад 60 прав і свобод, є 4 прямих обов'язки. Це там декларування доходів, це дотримання законів і захист вітчизни. А ми є громадянами України незалежно від статі, незалежно від віку. І перебуваючи тут в тилу, ми маємо працювати на захист вітчизни також. І коли людина отримує повістку, це нормально. Коли вона уникає утримання повістки, це ненормально, і для мене це недоукраїнство. Це перша ваша відпустка за цей майже рік? Ні, я був влітку. Я був влітку в відпустці за сімейними обставинами, коли я повернувся після тижня перебування в відпустці. Через пару днів загинув мій швагро. Я приїхав ще на 3 тижні, але вдома, виходить, тоді був тільки півдня. А приїхав перед Новим роком, але там у нас, на нашій ділянці фронту, складалися так обставини, що мене відкликали з відпустки. Я тільки переночував удома і відразу повернувся через півдня. А це вже така нормальна відпустка. Чи відчуваєте ви втому? Чи відчуваєте ви вже потребу і необхідність, щоб вже приходили інші люди вам на зміну? Я ні. Хоча так, морально, психологічно трошки важко було, але оце от, виявляється, мені півдня дома побути з сім'єю, з дружиною, хоч я тоді не встиг поїхати до батьків, але приїхала дочка з онуками, отих півдня для мене вистачило, і я міг би така перезарядка до перемоги вже бути там,
але я розумію, що тут є друзі, тут треба з друзями побути, до батьків заїхати. Завтра, наприклад, мене друзі чекають у Кам'янці-Подільському, сьогодні я був в Чорному острові. Мене запросили туди на творчу зустріч, прийшли читачі, які там мене пам'ятають, прийшли бібліотечні працівники, тепла, щира зустріч вже відбулася. Сподіваюся, що в мене ще до кінця відпустки буде кілька таких зустрічей. Що я від них виношу? Це те, що я відчуваю, що я потрібен, що я мушу повернутися, і інших варіантів я не розглядаю. 6 числа я маю бути вже в військовій частині. 6 лютого після мене інші люди чекають відпусток. Михайле, я дякую, що ви знайшли для нас час, але передусім дякуємо за те, що ви робите задля нас. Дякую. Спасибі.